Вон она, Точно. ура! Макса! Победа, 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 победа! Это точно наша победа. Свети тут на меня, ладно, пожалуйста. Макс! Есть! Есть! Ура! Теперь это точно победа. Не скажешь, что не поверили все остальные Никто маньяки. тут не поперся. Где? Где он? Встретить там бабку, которая скажет, что ее перевезли в Юрьевец. Ну такие шансы очень минимальны. Так, где? Тем более квест был настолько расписан плохо. Лишнего времени очень мало. Ой, дівчино, ти висока і струнка. На бригаді з бригадиром танцювала гопака. Бригадиром на бригаді ламбаду танцює. Мене возить мотоциклом і смачно цілує. Я у поле не піду, покину Івана. До Парижу я поїду і моделі стану. Ой, Марусю, що ж це тобі сниться? Краще їсти навари і не мили дурниці. Як поїхав дід до міста, зайшов в супермаркет, купив білизну від Діора для баби Одарки. Я люблю Петра, Івана, Колю і Володю. Я гарненька, непогана, всі до мене ходять. У Степана гарна хата, ще й двоповерхова. Перший поверх зайняли свині і корова. Я на вулиці зустрів дівку конопату. З нею нічку я провів на всю свою зарплату. Цілий вечір я з Петром у парку гуляла. В ресторан пішла з Сашком, в Гріші ночувала. Вчора я на вечорниці ходив до Ірини, бо у неї довгі ноги і м'яка перина. На вулиці всі собаки аж до ранку лають, бо до мене кожен вечір хлопці приїжджають. Ой, дівчино, ой, яка ж ти файна. Ти нагадуєш мені у полі комбайна. Я з Миколою гуляла цілу ніч в садочку, загубила я спідницю, порвала сорочку. Всі дівчата ниньки ходять в штанах без спідниці. Ой, які ж у вас чудові і великі очі. Вийду я за Василя, бо його кохаю. Він зі мною уночі таке витворяє. На весілля у неділю я собі припруся, і з дружкою потанцюю, горілки нап'юся. Як зарплату нам добавлять, щоб не було мало, будем пити ми горілку, будем їсти сало.